Добрий вечір. В ефірі новини в студії Ірина Науменко. Лілія Савицька зробить інформацію доступнішою ще більшій аудиторії. Отже, сьогодні поговоримо про таке. Троє підозрюваних у вбивстві адвоката Олександра Іванова затримали в Кропивницькому. Поліцейському Артему Бондаренко обрали запобіжний захід. Його підозрюють у перевищенні службових повноважень при затриманні 51-річного жителя села Знам'янка Олександра Собченка, після якого чоловік помер. В обласній бібліотеці імені Дмитра Чижевського в Кропивницькому презентували роман «Цуцик». Далі про ці та інші події докладніше. У Кропивницькому затримали трьох підозрюваних у вбивстві адвоката Олександра Іванова. Про це Суспільному повідомила речниця прокуратури в області Наталія Алексєєнко. На цих фотографіях поліції в області ви бачите затримання підозрюваних. Під час обшуків вилучили зброю і набої. Затриманих підозрюють у вчиненні умисного вбивства, вчиненого на замовлення за попередньою згодою групою осіб. За словами речниці Національної поліції в області Віталіни Бевзенко, подробиці затримання у поліції прокоментують у понеділок. Нагадаю, 22 серпня минулого року в Кропивницькому під час стрілянини біля слідчого ізолятора на вулиці Короп'ятникова вбили адвоката Олександра Іванова та поранили чоловіка. За словами речниці поліції в області Віталіни Бевзенко, інформацію про стрілянину поліція отримала об 11:53. Невідомі з вогнепальної зброї стріляли в двох місцевих жителів, потім втекли на автомобілі. Подію кваліфікували за статтею «Умисне вбивство». За скоєне загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. 60 діб під домашнім арештом перебуватиме поліцейський патрульної поліції в області Артем Бондаренко, якого підозрюють у перевищенні службових повноважень при затриманні 51-річного жителя села Знам'янка Олександра Собченка, після якого чоловік помер. Такий запобіжний захід обрали напередодні у Заводському районному суді Миколаєва. Слідчий управління Державного бюро розслідувань у Миколаєві Олександр Алесін подав до суду клопотання про відсторонення підозрюваного від посади та щодо обрання запобіжного заходу цілодобового домашнього арешту. На засідання не з'явився адвокат Артема Бондаренка. За словами поліцейського, його захисник знаходився на слуханні іншої справи в Ужгороді. У клопотанні адвокат просив перенести засідання на інший строк. Суддя Сергій Щербина зачитав ухвалу суду. Суд ухвалив доручити регіональному центру надання безоплатної вторинної правової допомоги Миколаївської області призначити підозрюваного Бондаренко Артему Сергійовичу захисника для здійснення його захисту для проведення окремої процесуальної дії, розгляду клопотання органу досудового розслідування про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту та забезпечити його прибуття в судове засідання 24.01.2020 року на 13 годину. Після призначення захисника прокурор відділу прокуратури Кіровоградської області Сергій Ожог зачитав клопотання, у якому просив суд застосувати щодо Артема Бондаренка цілодобовий домашній арешт на 60 діб. Бондаренко Артем Сергійович підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України, а саме перевищення своїх владних службових повноважень. Тобто в умисному вчиненні працівником правоохоронного органу дій, які явно виходять за межі наданих йому прав та повноважень, що супроводжувалися насильством, болісними діями, які спричинили тяжкі наслідки, а саме смерть Собченка Олександра Петровича 1967 року народження. За версією слідства, 16 липня минулого року на вулиці Садова у Кропивницькому патрульні зупинили автомобіль Олександра Собченка через порушення правил дорожнього руху. Виник конфлікт, у результаті якого поліцейські застосували спецзасоби. За показами, які надали свідки з боку патрульної поліції, водій відмовився назвати себе, не надав водійське посвідчення, поводився агресивно. Підозрюваний Артем Бондаренко звалив його на землю, а інший поліцейський вдягнув на чоловіка кайданки. Через кілька хвилин було помічено, що Собченко ОП лежить без свідомості. З нього зняли кайданки, надали медичну допомогу. Працівники бригади швидкої медичної допомоги надавали йому медичну допомогу, але він помер на місці затримання. За матеріалами слідства, підозрюваний схопив Олександра Собченка рукою за шию і протягом 20 секунд душив. За висновком судово-медичної експертизи, смерть настала від тупої травми шиї, що в подальшому спричинило зупинку серця. Як повідомляю, там задушив. Факту, скажімо так, що я його задушив, удушив, ну, типу, там немає. Я його взяв за шию, я його положив. Не було ні ривків, нічого. Я його взяв, просто взяв за шию і положив. Акуратно, красиво його положив. Я його не дергав, я на ньому не пригав, я на ньому не висів, я його просто взяв і положив все.
За словами прокурора, підозрюваний може впливати на покази свідків і на слідчий процес. Адвокатеса Віра Башук каже, переховуватись Артем Бондаренко не буде, бо має хвору після пологів дружину і новонародженого сина. Тут є, він посилається на ризики, які відсутні, ризики 177, то, що він може переховуватися, нічим не обосновує. 16 липня 2019 року він не порушував ніяких правил, він завжди являвся до слідчого. Так чим же обґрунтовує прокурор 177, що він може переховуватися? Відсутні докази. Ухвалу суду зачитав суддя Сергій Щербина. Застосувати до Бондаренка Артема Сергійовича 92-го року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту і заборони цілодобово залишати без дозволу слідчого прокурора або слідчого судді місце проживання, покласти на обвинуваченого Бондаренка Артема Сергійовича обов'язки, передбачені частиною 5 статті 194, не відлучатися із населеного пункту міста Кропивницьке без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи слідчого суддю про зміну свого місця проживання. 27 січня у Заводському суді Миколаєва розглядатимуть клопотання про відсторонення Артема Бондаренка від посади. Під домашнім арештом поліцейський перебуватиме до 21 березня. У разі доведення вини підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Антоніна Крейтор, Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Нагадаємо, сутичка між затриманим водієм, його рідними та поліцейськими виникла 16 липня минулого року на вулиці Садова у Кропивницькому. Під час затримання житель Знам'янки Олександр Собченко не мав з собою водійського посвідчення. Позвонив рідним, щоб привезли. Під час спілкування з поліцейськими між ними виник конфлікт. Чоловік помер. У справі відкрили два кримінальні провадження щодо дій працівників поліції і дій стосовно поліцейських. Дерева на вулиці Братиславська, 5, біля підприємства «Гідросила» спиляли без дозволу міської ради, бо він не потрібен. Таку відповідь надіслав Суспільному начальник служби експлуатації нерухомого майна підприємства Артем Осадчук на офіційний запит. Зокрема, у відповіді пишуть, що акціонерне товариство «Гідросила», як власник земельної ділянки, не потребує будь-яких дозволів від виконавчого органу міської ради для видалення зелених насаджень, які знаходяться на цій земельній ділянці. При впорядкуванні своєї території на цій земельній ділянці акціонерне товариство «Гідросила» запланувало висадку близько 50 дерев. Нагадаю, три десятки лип, беріз і ялин спиляли працівники підприємства «Гідросила» на вулиці Братиславська, 5, де розташоване підприємство. За спилювання дерев міська спецінспекція склала на підприємство адмінпротокол за порушення правил благоустрою. Протокол щодо спилювання двох беріз, двох лип і куща планують розглянути на засіданні міської адміністративної комісії 4 лютого. Роман Цуцик презентували в Кропивницькому у книжці «Описані події війни на сході України очима собаки», розповів Суспільному автор роману Віталій Запека. Більше розповість Анастасія Ковальова. 14-та година. У відділі мистецтв обласної бібліотеки імені Дмитра Чижевського зібралися три десятки людей. Віталій Запека розповідає, про що книжка. Маленьке цуценя народилося під канонаду. Тобто для неї це рідні звуки. Звуки, котрі заспокаюють. Дикі, за межами села, людей мати його вчить боятися, і от йде трансформація, як вона призвичається до людей, як вона вчиться розрізняти людей, як намагаються їх захищати. Частина подій відбувається в Дніпровському госпіталі з реальними персонажами, наприклад, Олександра Калацієва, волонтер цього госпіталю, які дуже допомагають нашим пораненим. Там частково відбувається. І зовсім маленька частина відбувається в моїй рідній Полтаві. Розповідає, чому свій роман назвав антивоєнним. Книжка призначена для того, щоб не показати жахи війни, а для того, щоб нагадати людям, що ми люди. Люди звикли літери. Вона гуманна, вона людяна. Говорить, написав роман за 9 місяців. Описав події, які бачив сам. Каже, брав участь у війні на Сході з 2015 року. 3 роки, добровольчий батальйон, 30 тероборони з 4, ВМ і А. Події, описані в книжці, це сектор А, Луганська область. Частично автобіографічний герой, частково з моїх товаришів по реальним подіям, які
відбувалося в нашому батальйоні, в нашому секторі. І книжка далась мені дуже важко. Наприклад, за 3 роки своєї війни я не хворів. Організм збирається, сила волі. Але через годину після того, як я поставив крапку в цьому романі, мене морозило, трусило, і 2 тижні ніякі лікарі не допомагали, а видужав лише десь через місяць. Просто емоціональний зрив, настільки ця книжка через серце, через мою душу пройшла. Відвідувачі, з якими поспілкувалася наша знімальна група про презентацію, кажуть так. Книга зацікавила. Я думаю, що вона буде першою в черзі, яку я прочитаю. Класно, що вона написана учасникам бойових дій. Автор сам по собі дуже цікавий, я дуже цікаво розповідає. Ну, мені як волонтер, коли була в зоні бойових дій, ну, на фронтах цієї російсько-української війни, його розповідь дуже близька. Вона формальностей немає ніяк, тобто дуже бере за живе. Я подивилася декілька фрагментів, вибирала фрагмент для того, щоб вголос прочитати на заході. І зрозуміло, що жанр, який вибрав автор, він непростий, щоб не казати, що складний. Тому що насправді собаку наділяють людським світосприйняттям. І там ми відчуваємо, навіть в тих фрагментах, що я подивилася, що це альтер-его самого автора. Дві книги роману «Цуцик» Віталій Запека подарував бібліотеці. За словами Світлани Ушакової, її можна почитати у бібліотеці або взяти додому. Анастасія Ковальова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. Жителька селища Нове Кропивницького району Любов Тарасенко в'яже гачком жіночі чобітки. Почала їх створювати 4 роки тому, розповіла Суспільному жінка. В'язані речі дарує рідним та близьким. Подробиці у сюжеті Ольги Склярок. Пар я дуже багато зв'язала, в основному на подарунки. Це, мабуть, було пар 20, як і взагалі всіх. А чоловічі не пробувала жіночі речі краще в'язати, цікавіше. Це Любов Тарасенко показує жіночі чобітки, які в'яже своїми руками. Каже, носити такі можна тільки вдома. Спочатку беру підошву вдві, обв'язую їх капроновою ниткою, щоб вона не протирала. Зроблю гарячим шилом отвори, прошиваю ниткою капроновою і тоді вже з капронової нитки набираю петлі і починаю в'язати чобітки. Аби чобітки мали такий вигляд, каже, випробувала різні види в'язки та ниток. Знайшла в інтернеті, але там воно було без підошви. Спробували без підошви, верніше, вона була в'язана. Ну, воно так виходило, як гарний носочок. У нас на роботі була колективна думка, тому що у нас на роботі багато дівчат в'язали. Ну, придумали такі. В'язати навчилася у дитинстві, розповідає жінка. Відтоді створювала різні речі, здебільшого дитячі. Спочатку в'язала тільки спицями, згодом вирішила навчитися гачком. Спробувала, тому що мені було, ну як це так, спицями в'яжу, а крючком ні. І цікавість. Всі вчаться на салфетках, на серветках. Я серветки ні разу не в'язала. Плаття в'язала шапочки, ковтинки, пінетки в'язала, племінниці в'язала ковдрочку на виписку. Ну, так костюмчики різні, юпочки. В'яже вечорами після роботи, розповідає Любов. Каже, за тиждень може сплести 1 пару. Я приходжу з роботи, я швидко роблю свої домашні там справи і сідаю за в'язання. Взагалі ні про що не думаю. Виключаються всі думки, все тільки, вся увага тільки в в'язанні, відволікаюсь. Любов Тарасенко каже, планує створити чобітки на підошві, в яких можна ходити по вулиці. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. Ви дивилися суботні новини. Затишного вам вечора. На все добре.